Школа, увага! На весняннім видноколі зайняла зоря. Свято в школі, день останнього дзвінка. Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними наше свято, день останнього дзвінка. Ми отут, як одна родина, мама, тато і вчитель, і я. Тож хай квітне моя Україна, як єдина і мирна сім'я. Ось зайдуть на лінійку в останнє наші друзі, найстарший клас. Хай здійсняться всі ваші бажання. Ми ласкаво запрошуємо вас. Зустрічаємо наших випускників. Традиційно вони заходять через коридор рушників, які стелять їм їхні матері, щоб їхнє життя було гладеньке, як цей вишитий рушник. І ось нарешті з'являється наш 11-й акт гуманітарний клас на чолі з своїм класним керівником ВОК Маргаритою Євгенівною. Подивіться, які вони гарні, які вони милі, святково вдягнені. Шикуються всі учні 11 класу. Над нами сьогодні і подарувала вам свято, нам усім свято, всім жителям селища, вам випускники, вам малята, вам учні нашої школи і батьки. Ту лінійку з нагоди закінчення навчального року і свято останнього дзвоника оголошую відкритим. Чудово, тиша, праця, навчання, найпотрібніші основи головних наук знання. Коридорами без звука, неповторно, без прикрас, ходить панночка наука і заходить в кожен клас. Так старанно, дуже цінні відкриття, щоб людина бездоганно, сміло входила в життя. Знову дзвоник останній у школі, і директора туга бере, скільки знову хлоп'ят і дівчаток будь життєвий вона проведе. Зі словами привітання до наших випускників, учителів, батьків звертається директор школи Левченко Павло Володимирович. Хтось із вас, із дорослих, правильно сказав, що й директор хвилюється сьогодні. Це дійсно так. Дорогі діти, дорогі випускники, звертаюся до вас, 11 клас перш за все. Сьогодні
Ви запам'ятаєте цей день надовго. Я бажаю вам, ще раз наголошую, 11-класникам перш за все, ясного, такого сонячного дня, на все ваше життя, кращих сподівань, що завтрашній день буде приносити тільки радість, щоб надія ніколи не згасала у вас, щоб ви йшли по дорозі і долали всі перешкоди. Батьки, за мужність, за те, що ви були поруч з дітьми, що ви були поруч з нами, що ми знаходили спільну мову. Я дякую вам, шановні колеги-вчителі, за звитяжну працю, за те, як би там не було, як не гірко і тяжко виховувати дітей в такій великій кількості, але ви молодці. І я думаю, ці оплески учнів нашої школи і батьків, це будуть вам винагородою за вашу звитяжну працю. Ваші воспитателі, наставники, і вони готові вам прийти на допомогу в любую трудну минуту. Не забувайте друзей, ви з ними проучились 11 лет. Чаще встречайтесь, помогайте один одному. І де б ви не були, не забувайте, ви родились побужні. А родной дом завжди чекає своїх сыновей. Добрий путь. Дякуємо. Також до наших шановних випускників звертається голова профкому комбінату нашого Васильчук Микола Іванович. Будь ласка, зустрінемо. Шановні вчителі, випускники, батьки і присутні, від всього трудового люду комбінату я хочу привітати вас з закінченням школи святом без останнього дзвоника. Це свято і вчителів, тому що це є підсумок їхньої праці. Це свято батьків і дітей. Але крім того, свято батьків і дітей не закінчиться на цьому, а стоїть труснощі і заботи. Тому що зараз стоїть питання, куди піти вчитися і як правильно зробити вибір. І від того, як ви зробите свій вибір, залежить ваше майбутнє. Тож хай вам щастить з Богом. Дякуємо. І ось за плечима пора Василкова. Всі 11 щасливих і радісних літ. І час відлітати, від пристані школа. Час у землі відлітати політ. Нехай ваші мрії на крилах дитинства сягають незвіданих досі висот. Хай стане снаги не згубити в дорозі вам Богом наданих талантів і чеснот. Сьогодні, дорогі випускники, можливо, як ніколи, ви розумієте, що школа – ваш рідний дім. Шановні випускники, сьогодні для вас особливе свято. І я хочу, щоб ви надовго запам'ятали своє дитинство. На згадку про шкільні роки, будь ласка, прийміть від першокласників символічні дзвоники, які з кульками. Для вас цей день прийшла пора прощання. Грамотами
нагороджуються учні 11 класів загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів селища Побузьке Голованівського району за сумлінне виконання обов'язку учня, старанність та хороші результати навчання протягом 10 років. Зараз я буду начитувати учнів, які нагороджуються такими грамотами саме за високі, за хороші результати навчання протягом 10 років, а ви будете робити крок вперед. Право нагородити цих учнів надається найкращій учениці нашої школи, лідеру року з номінації «Знання» 2003 року Безноско Руслані. Зустрічайте! Переможці конкурсу «Лідер року». Саме вона має право нагородити цих учнів. Нагороджуються учні 11 А-класу Брижатюк Світлана, Горошко Вікторія, Грицько Світлана, Дрига Анна, Дяченко Тетяна, Жорняк Максим, Іванова Світлана, Козієнко Ольга, Колєснікова Анна, Ніжайко Наталія, Радушняк Ольга, Сарданова Анна. Будь ласка, вийти, крок вперед зробити цим учням. Вся школа на вас рівняється. Також учні 11 Б-класу. Нечитайло Анна, Іщенко Анна, Степанова Ліза, Тільченко Ілона, Тільченко Ірина. Будь ласка. Учні 11 В-класу Вінарський Олександр, Вихрестюк Анна, Гоц Костянтин. Скільки теплих слів привіту хочеться для вас сказати. Скільки щастя, скільки сонця вам в руки дати. Шановні учні, привітайте, будь ласка, своїх учителів за їхню старанність, за їхню роботу. Вручіть їм, будь ласка, квіти, які ви приготували від щирого серця. Не забувайте про гостей свята. Юлька, ти бачиш? Усі ми родом із дитинства, прийшли колись сюди малі. Тут нас ростили і навчали, ви, наші рідні вчителі. Позаду залишилися уроки, щоденники, екзамени, дзвінки. Ми були з вами разом цілих 10 років. Усе скінчилось. Ми – випускники. Спасибі вам, дорогі учителі, за труд важкий, недоспані ночі. Клоняємося вам низько до землі, за лагідні, усміхнені очі. Шановні вчителі, від імені всіх випускників я хочу щиро подякувати вам за вашу кропітку працю. Але особливі слова вдячності хочеться сказати нашим першим вчителям. Лук'яненко Любов Михайлівні, Богачук Любов Гордіївні, Вдовиченко Ніні Миколаївні, Золотніцькій Людмилі Семенівні, Русевич Нелі Олександрівні та Майбороді Лілі Миколаївні. А також нашим вихователям Маніті Ларісі Михайлівні, Озарко Світлані Петрівні, Сіваченко Ользі Владиславівні, Лизун Людмилі Станіславовні та Коржевій Людмилі Олександрівні. Щиро дякуємо вам. Шановночко, востаннє, побажай, щоб в житті всі здійснились бажання. І нехай завтра ви розійдетесь по світу, школу рідну свою пам'ятайте до віку. Будь ласка, останній дзвоник для наших 11-класників. Зустрічайте цей дзвоник. Увага! Як і все гарне і красиве, добре, ласкаве і тепле, все проходить, все змінюється. Ось і збіг час нашої урочистої лінійки. І я з вашого дозволу, і користуючись своїм правом,
оголошую урочисту лінійку з нагоди закінчення навчального року і свята останнього дзвоника вважати закритим. Учнів